буде якомога більше і гостей, туристів як з України, так і з-за кордону. І, звичайно, зацікавлені дуже в тому, щоб інформація подавалася правдиво від наших дослідників теми Голодомору, до екскурсоводів музею, до вас, до гідів, і потім до туриста, який приходить до цього музею. Тому, якщо, як кажу, якісь питання, ви піднімайте руку, і ми обговоримо, тобто дискусія може бути живою. Я би хотіла вам також запропонувати матеріали, які в нас є, які ми готували, виставки, які ми робимо в музеї. Ми зазвичай їх потім оформляємо ось такі буклети. От для того, щоб можна дізнатися більше, ви бачите, в нас місця дуже мало. Можливо, знаєте, що музей зараз будується, друга черга. І через 4 роки ми плануємо відкрити власне великий музей, трьохповерховий, з великою експозицією, з залами, де будуть різні представлені виставкові проекти, з кінозалами, з архівом, з рестораном, де власне можна і відпочити після такої важкої теми, і обговорити, мати дискусію, мати конференц-зали для проведення різних конференцій. І, власне, ми будемо мати унікальну в Україні, в Києві і в Україні, пекарню, яка буде випікати хліби початку ХХ століття за тими рецептами. Тобто, після того, як ви пройдете ці екскурсії, ви зможете придбати будь-який хліб. Тому що це є наша цінність. Головним експонатом другої черги нашого музею це буде голос, свідчення очевидців, які будуть розповідати про історію, що було до того, і під час злочину проти українців, і після Голодомору. Ви можете подивитися, що в нас дуже мало приміщень тут зараз. Виставки ми робимо і в ліфтовій, де власне і збираємо людей, бо немає конференц-залів. Виставка, яка в ліфтовій, чому ми її зробили? Ви, може, чули, дуже довго тривають дискусії, а скільки було вбито в роки Голодомору українців, правда? І кожного разу ставляться питання, і там влада міняється, і кожного разу різні втрати називаються і так далі. Можу сказати, що це є, знаєте, така свого роду інформаційна війна Російської Федерації проти України при меншій кількості жертв Голодомору. Тому що вони не можуть приховати іншими якимись там речами. Вони проводять наукові дослідження на тему Голодомору. От, наприклад, кілька років назад Академія наук Російської Федерації написала там вчена їхня статтю, що від голоду люди вмирали, тому що в Голодомор люди вмирали, тому що їх влітку покусали комарі, і оцих 3 місяці вони мучилися, там щось в організмі відбувалося, і власне взимку вони почали вмирати. От також, але це пишуть в Академії наук Російської Федерації і виступають на конференціях. Також применшують масштаби кількості втрат. На цій виставці ви можете подивитися, як це було зроблено. Починаючи з 33-го року, коли власне демографи, статистики в 30-х роках, 40-х, вони рахували, що померло до 9 мільйонів, до 10 мільйонів, 9-10. Хтось звітував своїм урядам, наприклад, такий як Сержіо Граденіго, що до 15 мільйонів померло, що 25% частини українського населення було знищено. І це все ці свідчення ви можете подивитися аж до 50-х років, до 80-х років ще Джеймс Смит 7,5 мільйонів осіб було вбито. І далі, починаючи з 91-го року, ми отримали незалежність, так? Здобули нарешті. І демограф російський 2,7 мільйонів, Кондрашин 3,2. Є в нас такий Станіслав Кульчицький, він наш з Академії наук, але він не наш. Тому що він захистився колективізації в свій час, доктор, професор, як було добре, що була колективізація. І от, власне, він підтримує їхню позицію. Після спільної заяви делегації держав-членів ООН у 2003 році, що 7-10 мільйонів було вбито, далі до них долучився Івницький, історик Росії, Данілов, Зілєгін, і 3-3,5 мільйони, тобто це те, що вони могли, до чого вони могли зменшити, де вони вже ті документи не можуть приховати, бо статистика показує, що 3,5 мільйони, видно, що було вбито. Також ми зараз знаходимо документи, де в архівах фальсифікували, і в 37-му році, ви знаєте, був перший перепис населення, і було завдання дописувати там 500 тисяч, там 100, там 200, дописувати от людей, яких не вистачає, щоб не показати ці втрати. І коли Сталін побачив, що перепис населення показує, що забагато було вбито, він що робить? Він тих демографів репресує, перепис населення оголошує
закритим, да, його він був засекречений багато років, і оголошує в 39-му новий перепис населення. Той же показав, що 3,5 не вистачає, вони десь роз'їхались, ці українці з України. От, на сьогодні нашими істориками доведено, що не менше 7,5 було вбито. Це те, що зараз видно лише по матеріалах. І наш інститут дослідження Голодомору, в нас є відділ демографічний, і ми продовжуємо це питання досліджувати. Ми зараз знаходимо унікальні архівні матеріали, де показано, що 49% дітей було вбито. А це багато, 49. Тільки 3,5 мільйони дітей було вбито в роки Голодомору. В сім'ях, де було від 7 до 12 дітей, залишалося по четверо, по п'ятеро. І нещодавно в Одеському архіві знайшли матеріали, де влада фіксувала з 1 січня 33-го року до 1 червня 33-го року кожних 5 днів вони вимагали звіти з районів і з сіл, скільки вмерло людей, скільки вмерло людей, пишіть. І якщо вони не звітували, їх зато виносили їм догани, чому ви не повідомили, ви мусите скільки кожних 5 днів вмирало людей. Тобто не допомогти, а просто фіксувати. От, і, власне, такі дані ми будемо збирати. Я думаю, через рік-два ми Інститут дослідження Голодомору вийде на більш-менш приблизні втрати людей, і ми будемо про то говорити. Знову ж таки, висновком нашої виставки є, що ми не можемо дізнатися про імена і прізвища кожного, хто був вбитий в роки Голодомору. Я, наприклад, знаю свої родини, в мене померло 12 людей. Але моя бабуся говорила, ну, чотири братики, старшого брата називала, тато її в 33-му розповідала, як його кинули на цей віз, на грабарку, вона йому дала барвінок у руки, і вони не знають, де вони поховані. І чотири менших братики, 4, 3, 2 і 1 рочок. І вона не пам'ятає, як їх звали. Тому і я не можу написати їхні імена, тому що ми записуємо, от у нас є народна книга пам'яті, і люди, які дізнаються зі своєї родини, можуть прийти записати, що я такий-то, і можу про своїх рідних написати. Так само з боку татової родини, я знаю, що одні втекли на Донбас, на шахти, тому вони врятувалися, могли їсти там ту баланду. А по бабусиній лінії під Київщиною теж 6 дітей померли. Я думаю, що як ви, ну, захочете навіть по своїх родинах дізнатися, чи, ну, своїх рідних, чоловіка, там, дружини і так далі, то ви теж дізнаєтеся, просто люди про це не говорять. Моя бабуся не розповідала моїй мамі про це дуже довго, поки я написала вже дисертацію кандидатську, і тоді бабуся мені розповідала. Мама каже, чому ж ти мені не говорила? Ти могла комусь в школі сказати, а могли потім мене вигнати з колгоспу і так далі, не можна було. Тобто про це дізнавались набагато пізніше. І слава Богу, що нарешті ми можемо знати правду про то. Дивіться, стосовно наших виставок і стосовно отаких, ми видали такі книжечки, 33 запитання і відповіді про Голодомор. Можемо вам роздати, там дамо кілька, ви можете, якщо є бажання, ну, придбати в нас на касі ці методички. Що це за методички? До нас приходять часто відвідувачі із Росії також, з Петербурга і з Москви. І, ну, з Петербурга, ви знаєте, вони трохи інші, вони плачуть і навіть кажуть, пробачте нас, ми не знали правди про це, і ми не знали, що таке було. Дякую за те, що розповідали. Ну, з Москви по-іншому відносяться, деякі трохи, ну, агресивні, по-різному. Я хочу дізнатися, якою ви тут пропагандою займаєтесь. От, тому цих 33 запитання, ті запитання, які найбільш часто нам ставлять. Чому це сталося? А як їм вдалося? А чому не опиралися? А чому світ мовчав? Чи це було таке можливим? Чи насправді там не було що їсти? І чи можна в Україні вмерти від Голодомору? Як ви думаєте, можна? Я думаю, що кожен скаже, що не можна. Тому що найбільш родючі землі, і коли в 1907 році в Європі наша земля, куб землі виставлявся як приклад, скільки гумусу і скільки метрів в глибину є цей чорнозем, і мандрівники, починаючи з 1700-х років, писали, що наша Україна, наша територія наскільки багата земля, що кинеш плуг, він заросте травою, а той зародить на наступний рік. Що теоретично в Україні з голоду вмерти не можна, якщо ви не вилучали оці всі все продовольство. Тому я це даю, ви будете мати такі методички. Виставка «Нас вбивали ми, українці». Тут коротко описано, теж на ці питання, коротко описано, хто ми, українці, чого ми тут переживаємо. Окупація України у 17-21 роки, 19-й рік, три рази більшовики окуповують Україну. Вони утворюють квазідержаву в Харкові, такий уряд Української Соціалістичної Радянської Республіки. І тут в нас є УНР в Києві, Українська Народна Республіка.
І як ви думаєте, приїздять делегація від УНР і приїздить делегація від Української Соціалістичної Республіки десь в Європу? Одні стоять, кажуть, що ми з України, і другі стоять, кажуть, що ми з України. Я не хочу зараз переносити, знаєте, наприклад, ну, нашої сучасної, тому що історики будуть трактувати по-іншому, і в кожного у вас в душі своє бачення ситуації, яка ну, зараз є, російсько-української війни. Так? Але приїздять, наприклад, з ДНР, десь там в Європу, і приїздять від нашого уряду і кажуть, ми представляємо теж Донбас, Донецьк і Луганськ. Кого слухати? Зараз, слава Богу, в нас є доступ інформації, вони все знають, що відбувається в Україні, ми можемо більше розповісти, є інтернет і так далі. А в той час приїздить дві держави, одна ще каже, що з Харкова, що ми там і від комуністичної партії більшовиків, ми представляємо Україну. Таким чином УНР втрачало позиції, і ви знаєте, що, ну, я не буду зупинятися на історії там, 19-21 років, та ви про це знаєте і також розповідаєте. Далі, як Москва готувала геноцид? Ми знаємо, що геноцид не може відбутися за один день і за один місяць. Тобто була підготовка. Підготовка була, я би сказала, більше 5 років підготовка була до геноциду. Як колись сказав Ленін, писав, да, що в нас, ви можете ці цитати подивитися, у музеї по колу, от внизу вони написані, він казав, що 10 мільйонів можна унічтожити. Тому що з ними нічого не зробиш. Їх не можна перевиховати, зробити радянськими, там, щоб змусити працювати там, в тих колгоспах. Їх просто треба знищити. А інші подивляться і візьмуть приклад, і не будуть вже виступати проти. Чим відрізняється голод 21-23 від от, геноциду і від 46-47? 21-23 голод, він був колоніальний. От що Ленін сказав? Без українського хліба Москві не вижити, ми помремо з голоду. Нашим робочим не вижити. Що вони роблять? Вони забирають хліб із півдня України, вивозять, тому що це колонія. Їм ця земля не потрібна, вони просто вивозять. Таким чином починається голод в Південній Україні в 21-23-му, гине від 1,5 до 2 мільйонів українців. Але є міжнародна допомога АРА, яка допомагає, вони в принципі не заперечують. Щось ніби є якась допомога. Побачивши, що за допомогою голоду, а це дуже дешева зброя, абсолютно дешева зброя. Можна поставити на коліна, зламати людину і на руки закласти оцей страх і поклоніння владі. А ви знаєте, що генетично вкладені речі, вони передаються з покоління в покоління. Страх ми вже пережили, ну, третє-четверте покоління, воно легше його переносить. Чому майдани відбуваються от зараз, не 20 років назад, не 30-40 років назад? Тому що те покоління було знищене. Скільки тих було дисидентів? Вони всі були, відбували по 20 років таборів, по 30 і так далі. Згадаємо нашого Левка Лук'яненка, царство йому небесне, ну, дуже поважна людина і дуже нам допомагав у висвітленні цієї теми. І коли Ленін каже, повторіть через 10 років, і що лучше, і що через 10 років. Тобто голодомор 32-33 року він планувався. Продрозвестка в 28 році, колективізація в 29 році. І починаючи з 30-х років, ви знаєте, що в Україні було 4 тисячі масових повстань. Тобто українці не мовчали, не сиділи, що в них хтось там починає забирати їжу і заганяють їх в колгоспи. Вони опиралися. Зброя лишилася з Першої світової війни. Була зброя, ну, вили, коси, сокири, що в кого було. По кілька днів не могли більшовики захопити села. По кілька днів. Поки не приходили ці збройні загони і просто вбивали, ну, в них була зброя, вони, ну, стріляли. І тому вдалося от в 32-33 власне вчинити їм цей геноцид. Про що говорить, що це був ручний такий механізм цього геноциду? Хлібозаготівлі почалися в серпні 32-го року. А в червні 33-го року вже послабили. Тобто їм треба було витримати якийсь період для того, щоб просто от голодом винищити тих активних, які не хочуть вступати до колгоспу, не будуть працювати за ту баланду, які найбільше виступають. І що таке ще геноцид? Це не лише вбивство голодом. Тому що фізично вбити голодом – це, ну, знищити людину. А що треба зробити з нацією, щоб зробити геноцид? Це треба обезглавити її, тобто знищити інтелігенцію. Ви знаєте, інтелігенцію знищували всі 30-ті роки, в 37-му найбільше. Це наші поети, це наші мистецтвознавці, художники, лікарі і так далі. Знищена інтелігенція. Наступний крок, що таке геноцид? За Рафаелем Лемкіним, за Міжнародною конвенцією. Це вбивство душі народу.
це знищити церкву, релігію і віру. Тобто закриття церков в 30-х роках, 30-й, 31-й, перероблення з цих церков на склади, де тримали зерно і так далі, і знищення усіх священників автокефальної церкви. І ви знаєте, що ми про церкву теж не будемо зупинятися. У нас є брошури, я вам роздам. Церква відновилася в 91-му році як греко-католицька, автокефальна, і утворився Київський патріархат. Оля, передайте мені, будь ласка, я також покажу. Ми робили виставку. Це щоб більш було детальніше, вам зрозуміло, власне, і пояснювати потім вашим туристам, що таке геноцид. Церква на захисті християнської і національної. Чому треба було знищувати українську церкву? І, власне, ви знаєте, що церква була відновлена в 43-му році, так? Тому що Сталін побачив, що вже за родину, за Сталіна не дуже, як то людям хочеться, да, воювати. Треба за Бога, за православною вірою і так далі. Тоді відновлюється церква Московського патріархату, але на чолі з кегебістами, ФСБшниками і так далі. Я перепрошую, якщо когось зараз затронула чиїсь там почуття, але розповідаю історичні факти. Тому до 91-го року далі і в Україні існувала Московська церква, власне, де і я була хрещена, і я думаю, що багато хто з вас був хрещений в Московському патріархаті. Так, далі. Ще в нас є така виставка була «Голодомор. Нищення ідентичності». Ця виставка була презентована в метрополітені Києва, в метрополітені Харкова і Дніпра. І в цьому році влітку вона була презентована на вокзалі, залізничному вокзалі міста Києва. Про що вона? І я думаю, що ви впевнені, що тут немає жахливих якихось там страшних фотографій і так далі, тому що люди повертаються ввечері додому, вони хочуть відпочити, може щось почитати, якесь таке легке чтиво, так, а не щось сумне таке і так далі. Тому ми вирішили показати, що українці мали до Голодомору, які були міфи нав'язані нам, і як їх треба зараз розвінчати. От, власне, про що йшлося? Ми говорили про українську літературу, яка вона була розвинена. І не тільки є російська література, яку ми як зарубіжну ми вивчали в школі, а є українська, є багато чого можна дізнатися, почитати, наскільки вона була глибока. Далі національна школа українська, яка була створена ще до 30-х років. Традиції, свята, обряди, церква, яка була знищена, теж подивитеся, дізнайтесь про це більше. Традиції, свята, обряди. Ви знаєте, що були в 30-х роках, в 31-му, 32-му проведені антирелігійні і антиріздвяні кампанії, якщо чули про це. Я можу на цьому зупинятися дуже довго, захищалася, власне, по цій темі. І як було заборонено дітям святкувати оці свята вдома, і вони повинні прийти були до школи, написати контрольну роботу, як мої батьки там святкують Різдво чи Великдень і так далі, і тримають ці такі-то ікони. І їх треба викидати і так далі. От вони таким чином, діти доносили на своїх батьків, таким чином прищеплювалися власне оці донесення, підслуховування, натравлювання і роз'єднання родин. Власне, нещодавно читала, що в ДНР там теж контрольні роботи зараз проводять, як діти відносяться до української влади і до влади ДНР. Ну, нічого нового вони не придумали, просто взяли те, що було колись. Так, про кобзарство. Ви знаєте історію про те, що 300 кобзарів в 33-му році було зібрано в Харкові і вони були знищені. Потім українське весілля, яке святкувалося до 7 днів, зараз у нас це не так, так? І не впивалися на весіллях, як кажуть, а якщо за 7 днів весілля тобі чарка чи півчарки перепало, то все було дуже добре. Тобто міфи про те, що українці пили, такого немає. Можна читати літературу і знати про це. Українські строї, одяги, писанкарство, кахлярство, як було розвинено, гончарство. Є також, хочу знайти вам про особистості, дуже цікаво. Ви чули про Івана Піддубного? Я думаю, що багато хто чув, так? Про кардіолога хотілося теж сказати. У нас в 1901-му в Києві був такий кардіолог видатний, який робив операції на серці, які робили там у всьому світі, там може 6 людей.
І цьому кардіологу, ну, він не підтримав радянську владу, і йому не дозволили оперувати, просто таким чином покаравши цю людину, вона не була засуджена, але просто не давши оперувати. І через його брата вигнали з кафедри, а йому просто заборонили. Тобто ви такі... Прізвище зараз скажу, бо я так не запам'ятала. Зараз я вам скажу прізвище. Черняхівський, що знаєте. Далі. І про Піддубного хотілося би сказати. Може, не знайду, то так своїми словами. Ви знаєте, так? Черняхівський. А Піддубний з Черкаської області. Він був, жив на Зелений Клин, переїхав... Кажіть мені, Господи. На Кубань. От переїхав на Кубань, і там же ж йому видали паспорт, що він от росіянин, російський богатир і так далі. Він що зробив? Він закреслив прізвище Піддубний, написав Піддубний і закреслив росіянин, написав українець. За що 10 років мав потім таборів. Так що це також вам передам. Це за відстоювання нашої з вами ідентичності, тобто ще в 30-х роках це все було. Ще скажу про освітні проекти, і потім ви вже ставте запитання. Можу говорити про багато, про різне. Добре. Наша робота все найкраща. Так, побачимо. Дивіться, ми проводимо дуже багато різних освітніх проєктів. Починаємо працювати з дітками від 6 років і до 100, да? До 106. Так що. Вже. В цьому році ми провели літню школу 2 тижні. У нас були дітки від 2 до 14 років. 2 тижні ми з ними займалися. Тобто, що ми розповідаємо таким діткам? Бо махайте головою, ми хочемо все-таки налагодити більш тіснішу роботу з Міністерством освіти і показати, що не тільки в 8 класі, 9 треба говорити дітям про це. Тому що наші діти більш підготовлені. Ми не канадійці, не німці і так далі. Так? Ми беремо діток шестирічок, приходимо і кажемо, ми хочемо вам, дітки, розповісти про Голодомор. Щось ви знаєте про це? І всі руками махають, ми знаємо, там хліб забирали, когось там з'їли і так далі. Звідки вони це знають? То бабусі розповідають, розумієте? Мої діти, і старший знав з 2 років, і зараз і всі троє знають про те, що таке Голодомор. І кажуть, що як там бабуся щось не те робить, він каже, мама, не звертай уваги, вона в Голодомор жила. Ну, вони по-іншому, тато, дивляться це так, хвилинку відволіктися. От. І ці дітки, коли вони приходять до нас, що ми їм розповідаємо? Треба ділитися, так? Не можна забирати в людей, будеш ти при владі чи не будеш при владі, якщо це їхня приватна власність. Треба допомагати один одному. Вони розрізняють картинки, там картинка, яка характеризує, наприклад, Радянський Союз і характеризує Незалежну Україну. Там кольори, прапори, там, не знаю, калину, хати і так далі. І якісь там червона зірка, Кремль і так далі. Дітки сидять і просто дві команди граються теж для того, щоб вони розрізняли, що було і що є. Тобто ніяких страшних моментів, ніяких фотографій, нічого ми їм не розповідаємо. Трохи старші дітки з 8 років, ми їм говоримо, розповідаємо про тему на основі свідчень їхніх однолітків, яким було там по 7, по 8 років. Але ці свідчення завжди мають закінчитися чимось позитивним. Тобто це не то, що ми розповідаємо, що стільки вмерло людей, стільки було вбито і вони померли. Дитина розповідає, як вона вижила. Ну, це вже не дитина, це вже свідок, та, який пережив, йому вже там 80 чи 90 років. Але він каже, коли я був маленький, показує, якщо є якесь фото, то було то-то-то-то-то, але я дожив, я став тим-то-тим-то і так далі. Для того, щоб не травмувати дитячу психіку, вона дізнається про історію, але для дитини все повинно закінчуватись позитивно. Що вже стосується цими 7-9 класів і вже наших і студентів, то ми вже студентам вже розповідаємо історію іншу. Як науковці приходять до нас і читають лекції, можуть їм говорити, там вже можна розповідати, як і старшим людям. Тому освітні проекти абсолютно різні, вони і руками щось роблять, і колоски роблять, і квіточки. І що для нас найприємніше, що діти 6 років, вони на вихідні приводять батьків своїх. Бо я був в такому музеї, нам там так цікаво, нам так розповідали. Батьки, звичайно, в шоці, що там може бути цікавого, але приходять. Тепер прошу, будь ласка, запитання, якщо є, да, давайте будемо. О, з'їду взагалі. Діло в тому, що фотографії з'їзд здається, є примірні списки з'їзду взагалі, але нігде нету свідчення, що ці люди погибли. Тобто розстріл, не розстріл,
вот как, какое есть подтверждение, вот у меня часто такой вопрос задают, да? Угу. Подтвердите. Дивіться, ви праві абсолютно. Підтвердження цього факту немає. У 2009 році, коли Буковський знімав фільм «Живі», можливо, ви знаєте це, при президенті Ющенку, власне, і там теж йшлося у цьому фільмі про цих кобзарів. Є міфи і є свідчення самих кобзарів. Свідчення є, в нас також є фільм, можемо показати, де свідок кобзар розповідає, що я вижив лише завдяки тому, що батько мені не дозволив який з'їзд кобзарів, ти маєш вдома мені допомогти щось по роботі. Його всі колеги, вони всі поїхали на той харківський з'їзд, і ніхто з них не повернувся. І цей, власне, свідок, він каже, більше нікого з кобзарів я не знав. Про це говорять, власне, і вони почали про це говорити, що їх десь знищили, їх десь діли, так? Немає. Документів про ми ще не знайшли. От в архівах ми ще цього не знайшли. Вопрос другий. Есть ли хоть какие-то фамилии о том, кто там был, кроме фотографий? Оці прізвища є, ми можемо, давайте ви після цієї лекції підійдете, я скажу вам, який фільм, і в тому фільмі просто треба послухати і записати, кого він називає, цей кобзар. А от документів, тому ми і в виставках, розумієте, от ми говоримо, що, от ми так само і тут написали, що чи це міф, чи це правда, бо підтвердження цього немає. От, якщо ми знайдемо документи, ми можемо знімати і документальні фільми про те, і робити виставки про цих кобзарів. Наразі документів про це немає, тільки свідчення. Але свідчення – це є теж документ. Чого ми збираємо свідчення очевидців про Голодомор? Тому що це є теж документом, і в подальшому це буде архівне джерело, куди будуть звертатися. Що робити, коли злочин приховувався? Коли дуже такі по крупицям ми збираємо ці документи. Значить, є свідчення, які підтверджують. А коли свідчень тисячі, це вже є документ. Скажіть, зараз є вже архіви відкриті от в Україні, принаймні, що стосовно цих подій Голодомору? Я вам дуже дякую за це запитання. Архіви були відкриті при Ющенку, так? Потім при Януковичу архіви зразу закрили. Особливо, що стосувалося теми Голодомору, я не могла дозвонитися. Знаєте, в Черкаську, Кіровоградську область мені говорили, та ви що, заборонена тема, ви хочете, щоб нас роботи звільнили? Це при Януковичу. Потім ніби при Порошенку знов архіви відкриті були, але на посадах залишаються ті люди, які були до Ющенка, при Януковичу, при Порошенку і зараз при Зеленському, так? І які кажуть, влада міняється, а архіви мають зберігатися, нічого ми вам не дамо. Тому наші професори їдуть і в Харків, і вибачте, Житомирський обласний архів, який, я не знаю, ну ми будемо над цим працювати, які не дають матеріали по темі Голодомору. Вони не зовсім заперечують, що от ми вам не дамо, а от вони дадуть, от день шукають одну справу, потім цю справу вам дадуть, а три замовити разом не можна. І так далі, розумієте? Тобто йде такий саботаж на місцях. Те, що ми можемо знайти, ми знаходимо, наші люди працюють в архівах і знають, де працювати, шукати, але ну, відкриті архіви, і знаєте, це в лапках написано, відкриті архіви. Ще ж, мабуть, там і в Москві, і радянські архіви. Ну, а до того нам... Я думаю, що скільки архівів було вивезено, що ми нічого такого ж тут... Ну, хоча ми знаходимо, я ж кажу, ми от в Одеській області знайшли, що за півроку таблиці такі, скільки людей вмирало кожен 5 днів. І ніхто до нас, до тих архівів, не, їх за 80 років їх ніхто не піднімав взагалі. Тобто перші прізвища ставили.